Україна на мапах упродовж історії, як користуватися історичною картою? Для того, щоб отримати необхідну інформацію з карти, потрібно вміти з нею працювати. Під час роботи з картою як джерелом інформації варто дотримуватися таких правил. Прочитайте назву карти. Вона завжди включає вказівку історичного часу та історичного простору. Наприклад, світ напередодні Другої світової війни, Європа у 15 столітті, виникнення та встановлення Русі України 9-11 століття тощо знайдіть і уважно вивчіть легенду карти, яка містить умовні позначки, використані для відображення історичних подій чи особливостей розвитку території. Найчастіше її розміщують в одному з кутів карти. Запам'ятайте, легенда історичної карти це перелік використаних на карті умовних позначок, кольорів і пояснень, до них, які допомагають відобразити хід історичних подій чи особливості розвитку країни, регіону в певний історичний час. Щоб відобразити спрямування руху різних учасників подій, пересування в просторі народів, війська, використовують стрілки різної форми і кольору. Місця важливих битв позначають схрещеною зброєю мечі, списи, штики тощо. Міста позначають кружечками або квадратиками, а невеликі поселення кружечками малого розміру чи крапкою. Щоб позначити кордони держав та інші межі, використовують різнокольорові лінії, суцільні, пунктирні, штриховані тощо. Території розселення різних племен та народів країни держав позначають різними кольорами. Описуючи територію держави, варто показати не лише її кордони, а й назвати сусідні країни, вказати найбільші міста, річки, моря, гори, постелі, степи на її території. Варто пам'ятати, що верхня частина карти це напрям на північ, нижня на південь. Тому, показуючи на карті об'єкти, варто використовувати такі слова: на північ, на південь, на захід, на схід. Уникайте слів вище, нижче, праворуч, ліворуч. Річки слід показувати за течією від витоків до гирла. Напрямки руху різних учасників подій, наприклад, воєнні походи показуйте за стрілками, позначеними на карті.